Це не просто війна росіян проти українців. Ні. Це війна неофашизму із цивілізацією. Росіяни сьогодні наші вороги. І ми повинні розуміти, це надовго. Бо російська армія сьогодні і російська державна ідеологія – це різновид фашизму 21-го століття, який називає себе антифашистами. Черчилль про це говорив, що настане час, коли фашисти будуть називати себе антифашистами. Це робить сьогодні Путін. Він є реальний нащадок Гітлера. А його ідеологічна машина – це калька 21-го століття Геббельса. Це все те, що робив Рейх. Вони гідні нащадки. Зверніть увагу ще на одну закономірність. Практично більшість сателітів Німеччини в Другій світовій війні сьогодні ті чи інші мірі симпатизують Путіну. Ця війна – це жертва. Це велика жертва, яку несе наш народ ціною багатьох втрат, життів. Але ця жертва буде принесена заради майбутнього отієї єдиної України, про яку ми співали і про яку ми мріяли. Але кожен розумів цю єдність по-своєму. Хтось розумів цю єдність з росіянами і білорусами. Хтось цю розумів єдність як єдність галичан і харків'ян Слобожанщини. Хтось розумів цю єдність як єдність кримських татар і ромів Закарпаття. А хтось взагалі не розумів, що це таке. Таких, що зовсім не розуміють, залишиться мізерність. Це жертва, яку ми платимо за звільнення від руського міра. Летіли клином вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом. І наче сином обернувся, почувся голос під вікном. «Мамо, мамо!» Він крикнув криком журавлиним. «Мамо, мамо!» І янголом злетів ви. Захищав свою країну, щоб ми жили і виживіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте. І в небо янголом злетів, оголосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, когось за хмар чекає він, а ключ у небі журавлини. Помаше нам з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини.
скрикнув криком журавлини. Захищав свою країну, щоб ми жили і виживіть тут, як колись. Мамо. Доброго дня, шановні друзі, шановні колеги. Важко починати, бо справді ми переживаємо дуже важкий момент і особисто, і як країна. Але ми повинні дивитися вперед і думати, що буде далі. Ви знаєте, ми не випадково почали наш сьогоднішній захід з кадрів, які якимось дивовижним чином вцілілі, на яких ми побачили нашого дорогого, нашого шановного Віктора Олександровича. Бо він, власне, створив цей університет, він його випистував, він його поставив на ноги. І він був з ним в ці найстрашніші перші дні і місяці війни. Він був з колективом і на чолі цього колективу. Ну, він, власне, був і залишався мотором, душею цього вищого навчального закладу. Ви знаєте, що мене в ньому особисто завжди підкупало? Це його вміння дивитися вперед. От є таке поняття «візіонер». От Віктор Олександрович був візіонером, він бачив за горизонт, він дивився туди, де багато хто ще навіть і не думає. Як народилося ідея цієї книжки? Десь перші дні травня, дзвінок. Віктор Олександрович питає: ви в Києві? Я кажу: так, в Києві. А ми можемо зустрітися? Можемо. І ми з ним прогулюємося біля ректорату, от по цій алейці на бульварну Кудрявській. Він каже: Олександр Олександрович, а давайте напишемо книжку про вашу улюблену країну. Я кажу: прекрасно, давайте. Це, я кажу, ви маєте на увазі Росію? Так. Я кажу: якось нам треба сфокусуватися на якійсь проблематиці. Так, я хочу вам запропонувати написати книжку про расизм. Кажу, ідею приймаю двома руками. Я думаю, що і я, і мої колеги з Центру досліджень Росії докладуться. Але, кажу, тоді нам доведеться писати років 10. Тому що якщо починати писати про Росію і про расизм, то це писати про всю її історію. Кажу, давайте згадаємо Новгород, давайте згадаємо Твер, давайте згадаємо Казань, Астрахань, Сибір. Тобто все те, що робилося в історії Росії, це є сучасною міжнародно-правовою мовою, це є геноцид.
це є рашизм. Тому, кажу, нам доведеться, мабуть, писати дуже довго. Давайте подумаємо, може ми спробуємо трошечки ще більше сфокусуватися. Потім перейшли на якусь іншу тему, але бачу, його мозок пульсує, він думає, думає, потім каже, Володимир Олександрович, я придумав. Ми напишемо про рашизм в контексті України. От що таке рашизм означав для нас, для українського народу? Кажу, прекрасна думка, прекрасна ідея. І, власне, з цього почався оцей процес думання. Він мені написав через буквально один день свій план бачення. Я йому відповів, там дещо додав. От, і я побачив, як він загорівся. От, знаєте, що ще було для нього надзвичайно характерним? Він вмів загоратися. От, він вмів захопитися якоюсь ідеєю, і тоді вже вона ставала такою, яку вже не можна не зробити. Ну, давайте згадаємо, що він все-таки квітневий, а квітневі вони ж всі овни. А у овнів, ви знаєте, що немає перешкод, якщо є мета, то нема нічого, що може тебе зупинити. І отак поступово-поступово ми вийшли на те, що склався, ну, щонайменше, хребет розуміння всього, що ми будемо робити. І я пам'ятаю, як він вже відразу зібрав нас на робочу нараду, ще там в тому залі, який був на бульварно Кудрявський. От, і ми вже почали відразу обговорювати деталі. Він потім фактично сам сформував костяк нашого авторського колективу. І він сказав мені, знаєте, Володимир Олександрович, я що хочу, щоб ми зробили цією книжкою. Не тільки написати про те, що таке рашизм, і як він впливав на історію України. Я хочу, щоб ця книжка відкрила нам очі на правдиву українську історію. Я кажу, я філософ, але я історик. І я хочу, щоб ми переосмислили все те, що називалося історією України. Давайте почнемо от з цього, а там далі будемо продовжувати. От, власне, те, що стало початком роботи над цією монографією, яку ми сьогодні з таким задоволенням презентуємо як наш спільний доробок. Я відразу в цьому плані хочу щиро подякувати нашій шановній Валентині Миколаївні Піскун, бо якщо ми говоримо, що Віктор Олександрович був батьком цього проєкту, то Валентина Миколаївна була його науковою мамою, якщо можна так сказати, бо те, що вона взяла на себе і наскільки вона працювала над всіма цими нашими матеріалами, я думаю, що вона, ну, мабуть, другий головний співавтор цього проєкту. Велика вам подяка, Валентина Миколаївна, за ту роботу, яку ви зробили, бо без неї, повірте, ми б не змогли зробити те, що зроблено. І от, власне, колектив авторів, я не знаю, чи ми можемо зараз вивести це на екран. Якщо ні, то, будь ласка, відкрийте, можемо, відкрийте, будь ласка, книжку. А от подивіться, відкриває книжку цю нашу Віктор Олександрович своєю, я би сказав, програмною статтею, де він говорить про те, що таке Україна, якою вона була, є і якою вона буде. Знову ж таки, це візія, це вміння подивитися далі. Я не буду зараз перераховувати всіх інших, ви можете це подивитися, але мені здається, що унікальність цієї книжки полягає в тому, що вона змогла допомогти дати відповідь на одне питання. Що таке рашизм як квінтесенція російського націоналізму, шовінізму, нацизму, расової дискримінації,
і всіх інших речей, які сьогодні характеризуються як геноцид. Дуже добре, що кожен з авторів подивився на цю проблему з свого боку, з тієї частини, яка йому здається найбільш близькою. І я дуже радий почати з наше обговорення, нашу презентацію з автора, який, власне, дуже чітко і ясно дає розуміння і дефініцію цього поняття. Він відповідає на питання, от в чому причини цього російського націоналізму, чому ця ідея «руського міра» так легко увійшла в свідомість пересічного росіянина, чому, в чому сутність цієї дефініції і в чому її особливості. Я з величезним задоволенням надаю слово кандидату історичних наук, доценту, заступнику державного секретаря Кабінету міністрів України пану Павлу Полянському. Дуже радий, пане Павло, що ви відгукнулися на запрошення Віктора Олександровича і є одним з наших авторів. Для протоколу, так би мовити, у нас 10 хвилин для виступу, тому я просив би плюс-мінус дотримуватися цього регламенту. Прошу дуже, Павло Бориславович. Добрий день, шановні колеги. В історії, як і в житті, важливо, щоб значущі події, серйозні події відбувалися завчасно або хоч би вчасно. А у випадку із рашизмом маємо повторення загальноєвропейської світової помилки, коли не було розпізнано авторитарну, тоталітарну, руйнівну ідеологію на стадії зародження, і потім були великі наслідки. І італійський фашизм на початковій стадії сприймався багатьма, сьогодні це може звучати як дисонанс, інтелектуалами, найбільш світлими розумами Європи, як дуже оригінальна, котра заслуговує на захоплення теорія і практика. Від Габріеля Д'Анунціо, мабуть, одного з найкращих поетів взагалі своєї епохи, до тих інтелектуалів, котрі були викохані в британській ліберальній традиції. Тому що фашизм, а потім меншою мірою, але так само німецький націонал-соціалізм, до певної міри вміло маскувалися в шата однієї із багатьох ідеологій. А потім була Друга світова війна, а потім був Голокост, а потім була драма України, а потім був Нюрнберзький процес. Але зважно, на лавках Нюрнберзького процесу не сидів жоден італійський фашист. Беніто Муссоліні скінчив життя ще в 45-му році навесні, а як жартують і зараз італійці, відразу після Муссоліні виявилося, що у середовищі італійського суспільства учасників антифашистського руху в декілька разів більше, ніж чисельних самих італійців. І чому я казав, що завжди вчасно? А ми сьогодні маємо таку ситуацію драматичну, трагічну для нас, для нашої країни, для Європи і для світу, коли для того, щоб вести мову про рашизм, як один з рівновидів фашизму, я вживаю це слово узагальнено, і щодо фашизму, власне, і націонал-соціалізму, і їхніх видозмінених форм, не потрібно шукати свідків, які ще живі, як ми це робимо, коли досліджуємо наслідки Голодомору. Не потрібно копирсатися в архівах, вони ще порожні щодо російської агресії. Воно все на поверхні. У 2014 році, можливо, ще раніше, коли відбувся напад на Грузію, рашизм відкинув усі свої лати інтелектуалізму, теоретизування, і він постав тим, ким він завжди був з самого початку. А саме фашизмом, як сказав пан Володимир і казав професор Огнев'юк, у цих відеокадрах, фашизмом 21-го століття. І
Сьогодні важливо не залишатися осторонь. Я теж, як і ви, колеги, натрапляю на такі рефлексії, мовляв, історія не має бути інструментальною. Тобто вона не має реагувати на повсякденність, вона має залишатися в таких канонах класичної науки, яка відсторонено, беземоційно щось там досліджує. От такий підхід, такий так званий антиінструменталізм щодо історії, це і є інструменталізм тільки на користь в даній ситуації рашизму. Адже не тільки Європа не відразу впізнала, що таке рашизм. І багато в нас в Україні також спочатку сприймали це як щось таке набагато простіше, якась забаванка. І важливо, щоб сьогодні ми, маючи прояв рашизму, це також фіксували і брали в цьому участь. Справді, цієї книги не було би без Віктора Гневюка. Віктора було багато таких рис, які я намагався перейняти, яким я мав навчитися. І це не завжди вдавалося, але була така риса, до якої завжди треба прагнути. Він завжди доводив до кінця те, що він розпочинав. Я його неформально йому інколи казав, що ти людина результату. І його внесок і в оборону України, і в створення університету, і в створення цієї книги є величезним. А він був шкільним вчителем історії, він душі мав таке роздвоєння, він був і істориком, і філософом. Але понад те він завжди був українцем, страшенно любив свою родину, цінував, перепрошував, як він казав, за те, що для неї вистачало найменше часу. І я хочу сказати спеціальні слова Любові Євгенівни Гневюк, яка зараз у цій залі, що нам його також бракує надзвичайно. З роками в нас розширюється коло людей, з якими ми можемо про щось поговорити. І так мало людей, з якими можна помовчати на будь-яку тему. Я думаю, те, що ми зробили, а ми не є першими викривачами, і на нашій книзі не завершиться дослідження теми рашизм, є нашим скромним внеском у те, що робить сьогодні вся українська нація. Важливо і велика повага університету імені Бориса Грінченка, тому що завжди, коли щось створюється в стінах університету, це додає і академізму цій роботі, і, власне, свідчить про те, що університет є актуальним. Він актуально діє в тих умовах, у яких перебуває вся країна. Я думаю, що і інші університети мають брати за приклад, і уже, можливо, цьогоріч, на ближчі роки, темами курсових і дипломних робіт, в тому числі буде тема, пов'язана з російсько-українською війною, в тому числі тема, пов'язана із рашизмом. Власне, ми виходили з того, що наша книга має підштовхнути багатьох людей до думання і осмислення. І ми написали у вступних рядках, що якщо хтось захоче подискутувати чи з книгою, чи з авторами, чи із ситуацією, то це, можливо, буде найбільшою нашою вдачею. Ще раз дякую співавторам. Дякую Віктору Олександровичу Гневюку за те, що зібрав таку групу. Дякую Київському університету за те, що ви залишаєтесь українським університетом. Імені Бориса Грінченка. Дякую. Дякую, шановний Павло Броніславовичу. Справді, історія рашизму – це історія суцільного насильства. Від опричнини до єврейських погромів, від знищення української інтелігенції до Голодомору, від того, що ми маємо мали, скажімо, в ті ж самі часи Української революції початку ХХ століття до сьогоднішнього геноциду, який Росія намагається і робить, власне, відносно українського народу. Це історичне явище, це та тяглість, яка притаманна саме тому етносу, який називається російським. І цей етнос продукував впродовж своєї
історії постійно якісь форми для того, щоб цей фашизм якось інституціоналізувався. Інституціоналізувався, вибачте. І от якраз про оцю про цей історизм фашизму в своїй статті пише доктор історичних наук, професор нашого університету пан Віталій Андрієв. Пане Віталію, вам слово. Дякую. Шановні колеги, ну, по-перше, я вдячний за ту надану можливість взяти участь в цьому проєкті. І, звичайно, такі явища, як рашизм та модифікація, сучасна модифікація російського фашизму, вона має якісь коріння ідеологічні та інтелектуальні. І це треба необхідно вивчати. І мені було цікаво, звідки ж взялася ця ідеологія, адже перші фашистські організації виникають фактично паралельно з російські фашистські організації виникають паралельно з італійським фашизмом, фашистськими організаціями і німецьким націонал-соціалізмом. Це перша половина 20-х років 20-го століття в середовищі російської еміграції, вихідців з Російської імперії. Це були колишні учасники білогвардійського руху, колишні чорносотенці. От. І саме витоки російського фашизму, а фашизму як феномену 20-го століття, мені здається, є батьківщиною не лише Німеччини або Італія, а також Російська імперія. Якщо ми згадаємо ту чорносотенну ідеологію, той великодержавний шовінізм, ті чудові в лапках організації «Союз Михайла Архангела», «Чорна сотня» і їх ідеологія, яка втілювалася в гаслі «Православ'я, монархія, православ'я, народність», то ми можемо побачити, що це дуже в 20-ті роки дуже і дуже природно лягло на посталу фашистську ідеологію, яка виникає в Італії, та націонал-соціалізм у Німеччині. І отак це явище не чуже для Російської імперії, для Росії. І от ну, тут я лише згадаю, тут ви зможете почитати в цій монографії той розділ, який я писав. От, але я згадаю єдину таку організацію, яка була в Харбіні. Це всеросійська фашистська організація, її гуртки, ячейки діяли практично по всьому світові. Це в 26 країнах світу. І на чолі цієї організації був такий російський фашист Костянтин Радзаєвський. Так от він всередині, ну вже в 40-ві роки, всередині 40-х років, подивившись на Радянський Союз, на колективізацію, індустріалізацію, на репресії, які відбувалися в Радянському Союзі, він прийшов до висновку, що сталінізм – це той самий фашизм. І він написав листа Сталіну, цей лист опубліковано, так? І він побажав в 45-му році повернутися до Радянського Союзу. Ну, звичайно, він повернувся, і в 46-му році його розстріляли. Але нікуди не зник сталінізм, і нікуди не зник російський фашизм. І він, будучи в латентному стані, дожив до 21-го століття і з приходом до влади Путіна отримав дуже таку поживний ґрунт. От. І от таким чином ця ідеологія, фашизм російський нікуди не дівся, починаючи, от якщо ми прослідкуємо з 19-го століття і до 21-го, то і організаційні, і ідеологічні засади так і залишаються. От. Ну, а звичайно, ідеологічні витоки, які лягли в основу російської фашистської ідеології, сучасного рашизму, вони сягають значно глибших
значно глибше в історії можна побачити. Це фактично 500 років цієї історії, і це треба вивчати, це треба говорити, про це треба говорити. Дякую. Щиро дякую. Знаєте, колеги, коли заглиблюєшся в цю матерію, то розумієш, що рашизм, ну, це якась звірина дикість, це варварство, якому немає меж, якому немає означень. Але на цьому тлі оцього загального варварства, варварство відносно українців, воно перевершує все те, що собі можна уявити. Чому так відбувається? Мені здається, що дуже чітку і правильну відповідь на це питання дає Валентина Миколаївна, яка пише, що Україна для Росії – це екзистенційна загроза, це кістка в горлі. І саме через це оця російська навала на Україну, вона не припиняється. Бо вони розуміють, якщо вони не здолають нас, то нема їх, нема історії, нема культури, нема Третього Риму, немає триєдиного чи єдиного народу. Тобто нема оцього всього, оцієї всієї історико-філософської маячні, на якому стоїть русський мір. Пані Валентина дуже ретельно і, я би так сказав, дошкульно вивчає те, що відбувалося в роки Української революції початку 21 століття, і відповідає на питання, на гірке питання, чому ж ми тоді не встояли, що було причинами, чому українська революція не перемогла. Це дуже важлива тема, бо асоціації, на превеликий жаль, виникають з тим, що є сьогодні, але з надією, безумовно, з певністю в тому, що повторення того гіркого досвіду у нас не буде. Пані Валентино, прошу дуже, вам слово. Доброго дня, шановні колеги, шановні присутні, не знаю, студенти, викладачі. Мені приємно говорити в цій залі, бо я колись викладала тут історію України для студентів. Це було, правда, давно, до 14-го року, це вже майже 10 років пройшло, але це було давно. Ви знаєте, іноді людина опиняється не там, де потрібно, і не в той, де потрібний час. Ну так, напевне, було зі мною, відповідно до підготування цієї книжки. Я ніколи не планувала про те, що я буду там якимсь упорядником чи координатором по підготовці цього видання. Просто так випало, так іноді випадає, ну це доля чи життя так складається, що ти мусиш довести те, що хтось не зробив, чи хтось чогось не доробив. Він прагнув це зробити, але доля була, мабуть, не дуже благовидною до цієї людини, і їй не вдалося цього робити. Тому я зауважую, що це не була моя задумка, це не є моя задумка, це не був мій проєкт, це не був мій проєкт в тому розумінні, як я бачила це питання, як його потрібно висвітлювати. Це був мій проєкт в тому розумінні, що я взяла на себе відповідальність довести його ось до такого стану. І передовсім я хочу подякувати двом людям, які це зробили. Це пані Марія Прядко і пані Антоніна Даниленко. Можливо, хочу вибачитись перед ними, бо іноді я була такою настирливою в деяких моментах підготовки цієї книги. Але поза тим, про наш досвід, бо це є наш спільний досвід. Заборонити рашизм – це не означає, що ми його можемо заборонити.
Заборонити рашизм – це означає зрозуміти смисли, які посилає ця ідеологія, ця соціальна практика і цей спосіб поводження людей. Бо, напевне, від способу поводження людей залежить дуже багато у цьому світі. І тому ми маємо зрозуміти не тільки суть рашизму як такого, а ми маємо й розуміти наше поводження і нашу поведінку впродовж багатьох століть стосовно цього. Тобто, що я хочу сказати? Я хочу сказати про те, що тут в аудиторії, мабуть, не всі є історики. Ну, є історики, є люди, які просто ознайомлені через шкільну програму з історією. Є люди, які просто цікавляться історією. Але є люди звичайні, яким історія – це минуле, яке можна подолати, минуле, яке можна оминути, минуле, про яке не можна і не згадувати. Але, як писав один розумний чоловік, що те минуле, яке ми не пам'ятаємо, яке ми забуваємо, воно з невідворотною такою навалою може до нас повертатися. І от для того, щоб воно не поверталося, ми можемо вивчити деякі закономірності того повороту, в який нас можуть окунати раз по раз час від часу. І які вставити смислові, які вставити забороли, ті, які будуть оберігати суспільство від повторюваності того, що було в минулому. І недопущені повторюваності того, що було в минулому. І тут, от я як історик, бо історія – це моє хобі, і робота, і повсякдення. Це от так побудоване життя. Так от я для себе вивела два ключових моменти. І коли працювала над книгою, і коли взагалі займалася історією, два ключових моменти. На східноєвропейському просторі від давніх часів іде конкуренція двох, ну я не хочу сказати світоглядів лише, але двох таких суперординарних речей, які один одного часом доповнюють, часом вступають на плю, тобто один з одним в боротьбу. Але беззаперечно ми можемо побачити одне. Те, що процес модернізації північно-східних регіонів цієї території завжди відбувалося за рахунок України і українців. Чи то йде мова про модернізацію 15 століття? Ми отут навели боротьбу із Новгородом. Це республіканський і імперський тип. Вони вступили на боротьбу. Два типи суспільного життя. Чи то ми будемо говорити про модернізацію в період 17 століття? В період початку 18 століття ми бачимо про те, що модернізація Росії відбувається Московського царства, потім Росії, потім Російської імперії, відбувається за рахунок висмоктування з території України ресурсу людського, ресурсу економічного, потенціалу світоглядного, висмоктування звідси. І в такий спосіб позбавлення конкурентоспроможності цієї території.
простір у світовому людському житті і людському просторі, а позбавлення його людей, носіїв отого, що ми називаємо національною самосвідомості. Чи то це було за часів козацтва, чи то це було за часів Російської імперії, чи то це було за часів більшовизму. Адже Феофана Прокоповича ніхто не придумав. Він пішов звідси і поніс Російську імперію від творення до самого назви безпосередньо на Північний Схід. І ми маємо не просто для наших студентів, для нашого суспільства доносити способи поводження і способи поцінування власного ставити вище, аніж все решту. А тепер про практики 17-23 років. У нас в історії чомусь 200 років, а четверте покоління повторює перше. Ми ж з вами трошки закони Менделя вчили, можливо, ще хтось пам'ятає, що четверте покоління буде завжди повторювати перше. Так от четверте покоління повторює перше. Тут я пишу, що Путін не засвоїв уроки минулого, але ми так само не засвоїли уроки минулого. Ми так само не засвоїли уроки, чому ми програли в 17-23 роках. Чому програли? Я називаю там пункти, ви почитаєте їх, але найважливіший, який я для себе, як історик, як людина, винесла із вивчення великої кількості джерел з історії Української революції, з історії української політичної еміграції. Найважливіше – це те, що єдність нації, вона формується не за рахунок преференцій чи знищення одного іншим. Єдність нації формується за рахунок спільності світогляду. І от наскільки ми світоглядно будемо сильнішими від наших конкурентів, настільки ми зможемо чинити опір всьому тому, що може на нас навалюватися. І друге питання, другий висновок, який я для себе зробила, я вже декілька років підряд вивчаю біографію Павла Івановича Чижевського. Це такий собі був чоловік, який електрифікував у себе на хуторі в Ціпках, Гадяцькому районі, і ще в 1907 році свою садибу, своє все. Ну ви ж усі правда знаєте, що лампочки Ілліча і план Гойлеро нам зробили. Але ці люди ще задовго до початку Першої світової війни, вони вже винайшли електрику, вони електрифіковували свої будинки. Бо, скажімо, будинок у Умані першого українського кооперативного союзу був електрифікований, газофікований. Безпосередньо там вже була водоканал був у тому будинку. Вода постачалася на всі поверхи і так далі. Тобто не так погано жили люди. І про це я дізналася не сьогодні, і не 30 років тому, а ще багато років тому, колись пишучи у Сумах історію заводу імені Фрунзе, ми зустрілися з одним живим чоловіком, і ми задаємо йому запитання, от вас експлуатували, от це були бельгійські заводи, вас експлуатували на заводах. А він сміється і каже, дитинко, моїх трьох синів вивчили в Харківській політехніці безкоштовно, тому що я працював дуже добре. Я мав, подивись, яка в мене нагорода. І він показує нагороду, яку йому дали за гарну працю. Тобто питання соціального розлому, як такого, внесли в наше суспільство російські більшовики.
А для чого вносити цей соціальний розлом? Бо соціально розломлене суспільство, воно фрагментується і не здатне чинити опір. І в цьому наш дуже важливий і дуже важлива закономірність. Ми не маємо піддаватися на фрагментацію суспільства. І ще один дуже потужний висновок, який я зробила з історії Української революції, це питання, яке пов'язане, воно дуже таке тендітне, і воно пов'язане із історією взаємин українців з національними меншинами в Україні. Це тендітне дуже питання. Чотири найбільших національних меншини, які проживали на території України в період Української революції. Найбільша – російська, польська, єврейська і кримські татари. Кримські татари проголосили свою незалежну республіку. Євреї розділилися у своєму думанні про своє майбутнє. Одні вважали, що вони мають відродити свою державу в Палестині, а інші, я їх називаю слідом за великим єврейським дослідником Соломоном Гольдельманом, єврейська вулиця. Єврейська вулиця пішла за більшовиками, за російськими більшовиками. Більшовизму в Україні не існувало. Всі, хто вам будуть писати про націонал-комунізм і всякі ізми, не було. В 17-му році в Україні не було жодної газети більшовицької. В 18-му виникла одна. В 19-му їх заснували дві, і ті зникли. А от в 20-му їх уже було 63. І розповсюджувалися безкоштовно великими накладами по всій території України. Тому пропаганда – це є той кіт, на який люди мають дуже звертати велику увагу і не піддаватися. Ну і нарешті останнє. Останнє – це способи поводження людей. Я розумію, що багато людей, які живуть звичайним світом, вони не розуміють закономірностей, за якими розвиваються суспільства. Вони не розуміють того, що може бути завтра, того, що відбувається сьогодні. Вони просто живуть своїм звичайним життям. Але інтелігенція, тобто ті, хто є з високою освітою, з високорозвинутими можливостями, вони не мають вчиняти в такий спосіб, щоб, опустившись до подачок російських більшовиків, піти і оспівувати більшовизм. От якщо ми подолаємо всі ці наслідки в нашому суспільстві і зрозуміємо, що остання куля достанеться не тому і не той, і не тій я романтиці, про яку писав Микола Хвильовий, а остання куля в пістолеті залишиться йому. Тому що коли він зрозуміє про голод 1932-33 років і наслідки, він уже не зможе більше підтримувати більшовизм і писати про те, що він романтика, що може вбивати свою матір, а потім цілувати її в лоба. І думати про те, що загірна комуна – це більше, ніж поняття українець. Дякую вам. Дякую, шановна пані Валентино. Не знаю, коли як вам, а мені, коли я чую пані Валентину, яка є, я вибачаюсь, не представив, ну, хоча всі знають, докторкою історичних наук, професоркою, завідуючою відділом джерелознавства новітньої історії Інституту української археографії і джерелознавства Національної академії наук України. Мені здається, що от на таких людях, як пані Валентина, і тримається наша і історична наука, і саме завдяки їхній плідній роботі ми насправді просуваємося
в розумінні того, хто ми, що ми і яке наше майбутнє. Колеги, рашизм не обмежувався отими всіма жахами, про які ми щойно говорили і про які ми знаємо. Рашизм відносно України був і винищенням, запереченням української культури, української мови, всього того, що, власне, вирізняло нас поміж інших. Нам дали клеймо малоросів, хохлів, поставили відразу в другий сорт, сказали, що ми селюки. І, власне, ну так чітко позначили наше місце під сонцем, маю на увазі Російську імперію. Я не кажу про владу, це само собою зрозуміло. Про кількість заборон української мови можна написати не одну докторську дисертацію. Я кажу про так звану російську ліберальну верству, якої насправді немає. Ви знаєте, я от коли працював над своїми матеріалами по Росії, я читав багато того, що писали свого часу так звані російські ліберали. Особливо мені подобається Білінський. Ну от і його ставлення відносно України. От я вам просто прочитаю одну його думку, ну от яка, мені здається, є дзеркалом розуміння того, що таке російський лібералізм. «Ми маємо повне право сказати, що тепер уже нет малоросійського язика, а є обласне малоросійське наречие, как есть белорусское, сибирское и другие подобные же наречия». И он так жалісливо каже, ну що ж ці нещасні українські якісь там літератори, письменники, які використовують це наречие. Він пише, «Жалко видеть, как маленькое дарование попусту тратит свои силы, пиша по-малоросійськи, для малоросійських крестьян». Так саркастично. Хороша література, которая только и дышит, что простоватостью крестьянского языка и дубоватостью крестьянского ума. Знаєте, коли я от читаю такі речі і перекидаю місток до, скажімо, святоча руської літератури вже 20-го століття, маю на увазі Бродського з його оцією ну, ганебним антиукраїнським ксенофобним пасквілем на незалежність Росії, то я розумію, що це насправді константа, це те, що не змінюється, те, що є, те, що було, те, що є, і якщо Росія залишиться, то і буде. Ну от, питання в тому, що з цим робити, як це оцінювати, як запобігти всьому тому, що от культивує в них оцю культурологічну дикість і все те, що з цим пов'язане. Доктор історичних наук, професор, завідуючий відділом джерелознавства нової історії інституту, в якому працює і пані Валентина, Ігор Гірич якраз і аналізує оцю цей аспект рашизму. Рашизм як культурологічна агресія, як те, що стає одним з визначальних елементів його цього рашизму ідеологічного наступу. От що з цим робити? Пане Ігоре, вам слово. Шановні колеги, я хотів би почати з того, що власне важливо в науці є точка зору і оптика нашого погляду. Ну, про це вже попередні люди казали. Перша така оптика, яка пішла від істориків, це нова схема української історії, яку запропонував Грушевський, як вам відомо, в 4-му році, але, звичайно, схема руської історії. Власне, ця схема показала, що ну, руська історія може бути не просто історія руських людей, які будують свою державу, як вона була до того часу, а є і інші державні народи, які так само будують свою державну історію. І, власне, коли ця схема вийшла, то вийшло так, що ми знаємо зовсім іншу історію.
чим, власне, для нас Грушевський і є великим. На жаль, друге питання, чому ж так вийшло, що нас постійно давили, гнобили і експлуатували оті самі русські люди, на жаль, залишилося поза картинкою, принаймні, науковця. Але в нашій книзі є попередник. Оце, до речі, дуже таке цікаве видання «Москва, Третій Рим. Походження міфу», яка 3 роки писалася в Мюнхені на гроші Івана Бучка. Точніше, він ці гроші дістав в, скажімо, уряду, який тоді знаходився в Західній Німеччині, ще уряд не національний, а уряд, значить, який там тримав війська. І залучив до цієї роботи Аглобліна, Крупницького, Наталю Василянку-Полонського. Вони всі були люди і Івана Мірчука, і Бойка. Вони люди були грамотні. І от вони, значить, 48-51 рік видали 6 маленьких томіків. Звідки почався цей російський імперіалізм? Бо ситуація яка була? Нібито ж такі страшні втрати росіяни понесли. 28 мільйонів чи 40 мільйонів. Але ж вони такі щасливі. Чому? Та пів Європи захоплено. Та пів Європи, так звані освобождені люди, вже живуть в цій Європі росіянами. Да? І як же ж так сталося? Звідки воно пішло? І от ці люди намагалися знайти коріння оцього московського імперіалізму, коріння ненависті, коріння ксенофобії і коріння вбивства інших народів і націй. І вони дуже докладно і добре з цим справилися. До речі, багато з цих розділів, от саме в цій книжці, ще краще зроблено, ніж наші. Так що, в принципі, всім раджу. Але цікава така ситуація. Україна в 91-му році здобула незалежність. Цю книжку видали? Ні, не видали. 2000 рік видали? Ні. Значить, книжка вийшла практично минулого року, реально. Хоч мала б, очевидно, дбати про це держава, держава мала б дати якісь кошти на видання цієї книжки. Да? Вона була в 6 маленьких випусках, тут все в одному випуску зібрано. Дав гроші, як завжди, дає іммігрант. Да? Імміграція якось видніша, очевидно. Чому ж так, такими дурні, чому такі бідні? Да? Чому ж ідеологічними упосліджені люди? І Калюжний Євген, дав гроші, вийшла книжка, яка, в принципі, дає дуже багато відповідей на це питання, звідки і ростуть корені оцієї ненависті, оцього народу, який називав нас довгий час братами. А коріння ці в їхній історії. І якщо ми кажемо про нацизм, а ми кажемо про те, що мається на сьогодні в Росії є, це є елементарний нацизм, як про це колись зробив книжку, фільм знаменитий режисер Ром. Це так само є обикновенний нацизм, з яким ми сьогодні маємо питання. Але ж це питання не виникло ні в 19 столітті, ні в 17-му, а це питання 14 століття і повстання фактично російської держави, про яке ми не говоримо, бо ну, не можна ж ображати людей, старшого брата, ну, не можна про це прямим текстом казати. Ну, це заполітизоване питання, так можна, і так люди про це говорили. Ну, це не варто досліджувати науково, бо обідяться Путін, обідяться там їхня нація, обідяться їхні філософи. Але насправді це питання є актуальне, як показує практика. І це питання, я думаю, що буде стояти ще дуже довгий час на порядку денному, бо напевно, що ми оцією книжкою нашою, ми проблему не вирішимо. І це книжки такі мали би ходити, очевидно, щороку. І є дуже багато проблем, які, на жаль, є традиція іншого сприйняття і в еліті. І, скажімо, ну, еліта взагалі українська, на жаль, не показала свого рівня. І якщо, скажімо, народ 17% голосує проти за НАТО і проти входження в Євроскепійський Союз, ну, очевидно ж, не все нормально з елітою, бо еліта не працює своїм народом. Чому, скажімо, Прибалтика це зробила, і вони забули цю проблему, а ми цю проблему продовжуємо вирішувати. І, на жаль, історики мусять цю проблему вирішувати сьогодні. І тому, закінчуючи, хочу подякувати Павлу Броніславовичу Полянському, який запросив мене до цього видання, до цієї книжки. Я думаю, що свою справу вона зробить. Дякую за увагу. Дякую щиро, Ігорю Борисовичу. Повертаючись трошки назад, 20 століття, бачимо, що, і знову до цієї самої теми української революції, бачимо, що
На жаль, тоді не спрацювала ідея про вирішення українського питання в нашому розумінні цього поняття, саме надання Україні можливості реально залишитися незалежною державою. Чому так сталося? Що завадило? Про це все пише в своїй статті кандидат історичних наук, старший викладач кафедри теорії і методики середньої освіти Кіровоградського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти пан Юрій Митрофаненко. Пане Юрію, вам слово. Доброго дня, шановне товариство. Дуже приємно працювати в цьому колективі було. І я представляю місто Кропивницький, центральна Україна. Дуже задоволений бути часом цієї такої збірної, інтелектуальної по боротьбі з рашизмом. Важлива тема, яку ми зараз переживаємо всі. Хочу подякувати за запрошення Павлу Броніславовичу. Віктор Олександрович, на жаль, не вдалося мені з ним наживо поспілкуватися, але дійсно він вмів заряджати ідеєю, і одного спілкування було достатньо. Пані Валентина Піскун переконала дуже просто однією фразою, каже, міг би написати одна людина цей розділ, але він зараз під Лисичанськом, він зараз в Сєвєродонецьку. Це мій друг Михайло Ковальчук, з ним живий-здоровий, все гаразд, нормально. Але тоді, знаєте, як писав Юрій Руф, на жаль, поет загиблий під Попасною, наш фронт – плацдарм інформаційної війни, де мова – зброя, а на бої – слово. Питання знову – ми або вони зруйнуємо опори та основи. І тоді час, який я присвячував на волонтерство, тут така пропозиція, вирішив взятися за цю тему. Писати її було, ви знаєте, легко. Поясню чому. Зараз ми живемо в умовах Третьої світової війни. Тоді була Перша світова війна або Велика війна. І тоді рашисти початку ХХ століття хотіли остаточно вирішити українське питання. Зацитую одного Сергія. Якраз тепер прийшов час, аби раз і назавжди покінчити з вашим українством. Здається, що ми чуємо ці слова від Сергія Лаврова. Але це не Сергій Лавров. Це 1914 рік. Це Сергій Сазонов. Посада – міністр закордонних справ Росії. Духовний предтеча нинішнього так званого головного дипломата. Насправді людина, дуже подобається мені фраза Портнікова, то такого Рібентропа 21 століття Сергія Лаврова. Тоді рашисти хотіли остаточно вирішити українське питання, покінчити з українством. Одна з причин їхнього вступу у Велику війну, Першу світову війну, викорінити мазепинство, ліквідувати український п'ємонт, покінчити з українством духовно, фізично. Давайте згадаємо, все українське нищилося. Європейський скандал, навіть Милюков це помітив в Росії, як вони себе поводять. Заарештований Шептицький, заарештований Грушевський, ліквідація кооперативних установ. Далі, боротьба по лінії історія, мова, релігія, випалена земля, нищення всього українського. А які ж події проходили на території Надніпрянської України? Мій науковий керівник, професор Сергій Світленко, наводить в одній з своїх книг цитату секретного доносу полтавського губернатора Олександра Баговута. Увага! 4 лютого 1914 року. Хто ще знає, чи буде той вистріл в Сараєво, чи не буде? Чи вистрілить Гаврило Принце Франца Фердінанда, чи не вистрілить? А що ж пропонує Олександр Баговут? 17 заходів, документ від 4 лютого 2014 року для боротьби з українським національним рухом, серед яких пропонувалося створити правдивою історію малоросійського народу, пояснюючи, що ніколи ніякого українського народу не було. Це десь ми вже чули. І 23 лютого чули, і в Бухаресті чули, і чуємо упродовж тривалого часу. Чи то, як пише Віктор Анатолійович Брехуненко, з 12 століття,
чи з 17 століття, чи з 20-го, виміри російсько-української війни, вони є дуже-дуже різні, але вони глибокі. І кого ж треба залучати до реалізації цього плану? Лише великоросів. На яких посадах? Вчителів, інспекторів і священників. Дуже подібна практика, яка відбувається нині. Цитую Віктора Анатолійовича, що і його книгу «Братня Навала», що нічого нового вони не придумали, вони використовують той досвід, і наша книжка тому є доказом. Ще знаєте, коли писалася книга, да, знову-таки Михайло Ковальчук, кажу, Михайло, що треба, що привезти? Давай, каже, можеш арту привезти? Кажу, не можу. Ну, тоді пиши за мене розділ той. Це лунала пісня, яка стала нашим славним, нашою бойовою піснею під час цієї війни, коли як дослідник Холодного Яру знаю, що найактуальніші зараз слова – воля України або смерть, яку Хливнюк заспівав перед Софіївським собором. Пісня «Ой, у лузі червона калина». Степан Чернецький. Доба Великої війни, Першої світової війни, коли добровольці з розпочали з москалями танк визволяти братів-українців з московських кайдан, а ми наших братів-українців визволимо. Це пісня доби Першої світової війни. І тому зараз вона актуальна, тому що тоді під цією піснею ми боролися з рашистами тільки початку 20-го століття. І зараз ми чинимо опір під цю пісню. А ще я згадую слова свого земляка Євгена Маланюка, який писав про Росію: «Ненавиджу усім єством Росію матушку, мать твою, і ніякий Спіноза, я цитую оригінал, ніякий діалект, філософ не переконає мене в цьому». Так от, слова Маланюка: «За набої у стінах Софії, за скривавою скруту крут, хай же хижає серце Росії, половецькі пси роздеруть». Коли я читав цей вірш 15 березня 2022 року, коли привіз допомогу хлопцям наша тероборона Кропивницька, тут потім Остер Чернівська область, наш знаменитий третій полк спецназу, кіборги, то мене поправив мій земляк, земляк Маланюка: «Хай же хижає серце Росії, ЗСУ на шматки розриву». Знаєте, у нас дуже часто, як казав Євген Маланюк, бракує в нашій історії мажору, більше на мінорі. Я намагався під іншими оптиками подивитися, а чим закінчилась та спецоперація російська 1914 року? Імперія розпалась, території вони втратили, навіть якщо вважати, що може, Совєтський Союз – це реінкарнація Російської імперії, а все одно території менше повернув. А українське питання голосніше промовило, ніж воно було до початку Першої світової війни. І нічого вони з цим не змогли зробити. Хотіли знищити греко-католицьку церкву, так вона прийнялася ще сильніше. А москвофіли? Ну, трохи-трохи на Закарпатті лишилися. Тому, що ж, вони тоді, і імперія зазнала поразки у тій великій війні. Я впевнений і переконаний, що з такою глибокою історією, як наша, і з тим, що ми вже розуміємо, хто є нашим ворогом, ми розуміємо, цитата Земляка Виниченка, що російська демократія, нарешті всі почали розуміти, закінчується на українському питанні, так я думаю, що і в 21 столітті ми переможемо. І, як історик, остання фраза. Знаєте, завжди українські історики розповідають, чому ми програли. Пояснюють причини поразки. Я думаю, що ця війна має завершитися інакше. Ми будемо пояснювати своїм нащадкам, а українці будуть пояснювати причину своєї перемоги над Російською імперією, а не своєї поразки. Тому дуже дякую за залучення до цього колективу, і обов'язково треба зупинити рашизм, а потім його заборонити. Дякую, пане Юрію. Знаєте, колеги, рашизм – це і суцільна брехня. Ну, власне, як одна з ключових скреп, на якій стоїть вся російська історія, це історія брехні. Брешуть повсюдно, брешуть завжди. Знаєте, Віктор Олександрович, ми з ним коли спілкувалися, він каже: «А у вас є книжка Декюстіна?» Я кажу: «Є». Ну, кажу, десь
зараз, мабуть, не знайду. Він каже: от візьміть, ще почитайте, може собі якусь звідти думку виберете. Так от, я до чого, всі ті іноземці, які були змушені у якийсь спосіб побувати в Москві ще в ті часи, коли вона тільки виникла, і після того писали про одне: ну, брешуть постійно, брешуть всюди, брешуть не зупиняючись, і при цьому себе нормально почувають. Знаєте, це, звичайно, може трошки і смішно, але і гірко. От я згадую, і мене дуже сильно, як і кожного з нас, свого часу зачепила оця фраза Неду Фюрера, який сказав, що ми б виграли Другу війну і без українців. Ну, мій батько воював в радянській армії і закінчив війну в Німеччині. І він мені розказував, що це був за жах, як це все відбувалося. І думаю, що не виграли б. Бо саме українці сьогодні показують оцим недобиткам, вибачте за це слово, але це щиро, російським недобиткам, що таке вміти воювати. І я думаю, що саме це і буде, продовжуючи думку пана Юрія, результатом всіх цих наших теперішніх змагань. Але Путін домігся того, що всередині Росії тема оцього міфу про непереможність Росії, про непереможність російської зброї, вона стала однією з дуже важливих. Оцей культ побідобєсія, який, ну от він справді виник, і на ньому стоїть сьогодні, власне, ідеологія цієї дивної держави. Так от, що Путін робить для того, щоб об'єднати навколо цієї ідеї російське суспільство? Про це дуже цікаво і дуже переконливо в своїй статті говорить доктор історичних наук, професор, завідувач кафедри етнології та краєзнавчого туризму Національного педагогічного університету імені Драгоманова пан Петро Чернега. Пане Петре, вам слово. Ми вже задовго сидимо, часу обмежено, мабуть. Декілька слів скажу. Повернусь до колег і декілька слів хочу сказати своїх про джерела рашизму. Джерела расизму, звичайно, це не італійський і німецький фашизм, а джерела расизму – це ідея Третього світу, Третього Риму новітнього. Це ідеї панславізму, де вони також беруть початок. Це ідеї, звичайно ж, і основна ідея – це, звичайно, марксизм-ленінізм. І Георгій Федотов напише, саме марксизм-ленінізм і сприяв найбільше формуванню фашистського, комунофашистського режиму в Росії. Він напише: «Росія – саме послідовательна сторона фашизму. Не забудьте, що Ленін і був изобретателем цієї государственної форми, яку Муссоліні і Гітлер заимствовали у нього. А соціальне содержання московського фашизму нічим не відрізняється від германського соціального содержання». Звичайно, Гітлер за 33 по 39 рік знищив 10 тисяч своїх опонентів, а сталінський режим з 18 по 39 понад 15 мільйонів лише українців. Звичайно, відрізняється. Гітлер далі скаже: «Я много навчився у марксистів». Він учився. Про це скаже і Муссоліні. Саме породили Муссоліні, фашист італійський і німецький фашист, саме породили комуністи на чолі з Леніним, комуністичний режим. Комуністичний режим Росії. Але повернемо до Другої світової війни. Абсолютно правильно сказав пан Володимир, що ідея домінування Росії, російського народу в усіх сферах життя, це була головна ідея філософії марксизму-ленінізму. А виграти війну, яку вони розповідали,
скажет, и Сталин на всех заключительных парадах и так далее, что только благодаря русскому народу, русскому человеку мы победили, пронизывающие. И сами идеи Путина, идеи Ленина и Сталина повторяет и Путин, и их политику, и их дії. Абсолютно їх тільки потрібно знати і вивчати як спеціалісти, як спеціаліст. Якщо ж говорити про долю українського народу, про внесок українського народу, про ставлення комунофашизму російського до українського народу, то це також проблема. Праці, які написані Інститутом історії, вони далекі від істини, до речі, далекі від істини. Саме комунофашист здійснював геноцид українського народу не тільки трьома голодоморами, а він його здійснював в 39-му році, депортуючи 1 170 000 українців, поляків, західноукраїнських земель, потім 500 тисяч українців із, знову ж таки, з України, з західноукраїнських земель після війни, аж до смерті тирана. Комунофашизм діяв проти українства і в роки самої Другої світової війни. А саме, яким чином? Це ж жорстока мобілізація 15-17-річних дітей, підлітків на фронт, десь понад 300 тисяч мобілізовано, і їх без навчання, без зброї кидали в бій. Це мобілізація, поголовна мобілізація селянства і без зброї навчання, кидання їх в атаки на ворога і так далі, на що Рокоссовський скаже Жукову, цьому тирану, генералу М'ясо, якого називали німецькі генерали, цьому бездарному, людина без освіти. Уявляєте собі, без воєнної, без цивільної освіти, він доріс до заступника Сталіна, керував Збройними силами Радянського Союзу. Жуков відповів цього, чим більше хахлов погубим, тим менше будемо відправляти в Сибір. Геноцид расизму, цього комунофашизму радянського року війни виявився і в тому, що 22 червня, виявляється собі, вони так звикли, як і Путін сьогодні, річниця – це початку радянсько-німецької війни, чи німецько-радянської війни, і Берія і Жуков підписують наказ про виселення, виявляється, про депортацію всіх українців з українських земель. Тому що вони проявили пасивність у партизанському русі комуністичному. Вони довоювали так, як вони хотіли з гітлерівськими військами. І уявіть собі, будь ласка, от сьогоднішні історики, я не знаю, чи присутні в залі підтримують цю ідею, Інститут історії заперечує цю тезу. А вже доведено. Фелікс Цуєв, є такий російський письменник, історик, він розмовляв із начальником міністром НКВД України Рясним, який після війни став заступником міністра внутрішніх справ Радянського Союзу. Він з ним мав бесіду, той сказав, так, був такий наказ, і ми розпочали, ми виставили, але таку масу народу ти не виставиш. Неважливо було. Тим більше вже тоді почалася, як ви знаєте, міжнародна політика, і Україна була залучена Сталіним до створення Організації Об'єднаних Націй. Сталінський режим, приписуючи собі перемогу, забуває те, що українців воювало географічно в Червоній армії більше, ніж росіян. Уявіть собі величезну територію Російської Федерації і уявіть собі Україну відносно невелику. І от пише Борис Соколов, російський вчений, українців у Червоній армії було мобілізовано за роки війни, пройшли війну 9,2 мільйона. Він каже, але це мало, тому що воєнні комісаріати, армійські бойові комісаріати і стаціонарні воєнкомати, як ми їх називаємо сьогодні, вони не вели обліку, як правило. Ці команди забирали цих підлітків, дітей і відправляли зразу до фронту. Тобто він каже, ще треба дописати 2 мільйони людей. Уявіть собі, будь ласка. А за роки війни було мобілізовано в армії десь 30-33 тисячі загинуло, а було мобілізовано десь до 40 мільйонів людей. Німці мобілізували 18 мільйонів. І от велика
саме велику складову, як пише Томаді Снайдер, він виступаючи у Бундестазі 2013 року, про це скаже. Він скаже це і Шольцу, і президенту Франції, що французів і всіх союзників Радянського Союзу у війні було менше задіяно в боротьбі з німецьким фашизмом, чим українців. Тобто українці домінували у всіх силах руху опору і зробили вагомий внесок. За це мають подяку після війни від комуністичного режиму, від Сталіна червоними депортаціями і Голодомором 46-47 років. Рашизм – це така особлива соціально-психологічна сутність цієї нації. І я б хотів би, щоб правильно товариші показали книги, які треба видавати, а я б хотів би, щоб ваш університет був ініціатором видання праць тих, хто розкрив обличчя світовій громадськості цієї нації, москалів. Це і Гоголь теж тільки писати, публікувати його вибрані листи. Це Астольф Дон-Фюстін, який написав «Москва» в 1939 році, де бідний 3 місяці поїздив по Москві і єле втік, називаючи їх дикунами, грабіжниками, злодіями і так далі. Це праці Буніна, це праці послів, їх треба видати. Вони мають бути настільною книгою всіх чиновників, всіх колабораціоністів, зрадників, сьогодні які керують нами. Вони мають настільною книгою гуманітарних закладів. І ця політика поборе таке ганебне явище, як москвофільство. Іван Франко, який багато написав з цього приводу, сказав, що це ганебне для українського і для Європи явище, з яким потрібно нещадно боротися. Про це заявив і Андрій Шептицький, який товаришував, як ви знаєте, з Іваном Франко. Отака сутність рашизму цього, її треба ще розкривати. І справді колеги тут казали, що до цього часу ми не займаємося цим питанням. Ми всі торгуємо газом, нафтою, ми робимо корупційні схеми і мовчимо про цю націю. Я тут не беру ці колонізовані народи, вони нещасні. До речі, колонізованих народів Російської Федерації, як пише дослідник доктор Нов Макаров, це російський, загинуло більше, ніж етнічних росіян. Уявляєте собі? А вони пишуть, що от русські погибли, такі русські погибли. Загинули ті понад десь 194 нації вони колонізували. Сталін це в 26-му році за переписом. А в 39-му році Сталін виступає і каже, наша Росія, наш Совєтський Союз насчитує 96 націй, скільки вони виписали. Правда, Хрущов спомянувся і потім повернувся до цього числа близько 200. Рашизм – це дійсно, як сказав Валерій, я підтримую колосальне зло. І велика вдячність вашому покійному ректору, цій чудовій людині, який реалізував цю працю. На ваше завдання її популяризувати і бути ініціаторами ще чергової праці. Давайте напишемо ще працю «Російський фашизм і духовна натура русських». Будемо писати «русських», щоб не бути бідних поляків, тих, хто гине, і всіх інших колонізованих. Дякую за увагу. Дякую, шановний пане Петро. Я працюю. Ні, червоним має бути. Посередині. Так, дякую, Володимире Станіславовичу. Ну, я, по-перше, хочу подумки подякувати світлій пам'яті Віктора Олександровича, який надав мені таку честь бути учасником такого потужного колективу і честі, відповідно, колосальна відповідальність. І те, що я зміг зробити, я зробив, воно в книзі є, і читачі можуть подивитись. А свою презентацію я трошки поміняю, так як я її першопочатково запланував. Пані Валентина, ви в цьому винні.
тому що ви декілька разів згадували більшовиків, більшовизм і ту епоху в певних тезах вашого виступу. Я хочу нагадати сумнозвісну таку подію в історії людства. Я перепрошую, Володимир Іванович, що я це зараз скажу, велику жовтневу соціалістичну революцію. В радянській офіційній доктрині ця подія, як відомо, трактувалась як подія всесвітнього історичного значення, під кутом, звичайно, зору таким, що це нова сторінка в історії не лише тієї частини планети, де воно відбулося, в історії всього людства, всієї цивілізації, це шлях до прогресу, шлях до світла, шлях до майже раю на землі. І так вона трактувалась, але радянськими ідеологами. Але дійсно ця подія мала всесвітньо історичне значення в тому, що, скажімо, зовсім іншим шляхом пішла європейська цивілізація, бачучи те, що відбувається оце народження, скажімо, європейської соціал-демократії і потім такі явища, ну, скажімо, як шведський соціалізм, як іспанський соціалізм, як німецький соціалізм після Другої світової війни часів Віллі Бранта і, вибачте, компанії того часу і так далі, вони відштовхнулись від того, що було в так званій радянській Росії, в Радянському Союзі, бачачи весь цей терор і так далі, і так далі. Це є до чого? Що те, що відбувається зараз, в наші дні, після 24 лютого минулого року, це події теж всесвітньо історичного значення, тому що світ здригнувся, світ прокинувся. Світова спільнота, яка дрімала, особливо європейська ліберальна спільнота, яка думала, що з монстром, з тираном можна домовлятися, можна поплескати по плечу, можна по телефону, як пан Макрон там вже нарахували десь, 17 годин в цілому, це цілу добу він розмовляв з цим очільником цього, скажімо, фашистської держави, цього фашистського агресорського, скажімо, державоутворення. Це вся облуда тепер спала з очей. Стало зрозуміло, що зі злом не можна дипломатично вирішувати питання, не можна домовлятися, як це було, ну, спроба в 2008 році, перший такий могутній прояв цього рашизму, експансіоністського фашизму на прикладі нещасної Грузії, коли в серпні блискавична військова операція, скажімо, з боку російських спецназовців, і країна втратила свою частину своєї території і так далі. Що Євросоюз? Обурення. Приїхали там якісь, не пам'ятаю, хто там, Саркозі, ще Саркозі. Хтось, да, ще якісь хлопці з Брюсселі. Та де. Значить, з дипломатичної, політика дипломатична, військово-дипломатичний, наш спротив, героїчний спротив, пам'ятаєте, всі ми пам'ятаємо, західні експерти, коли ця трагедія з боку, ця авантюра почалася з боку Москви рік тому назад, давали 3 дні в повітрі і максимум 2 тижні на суходолі. І коли зуби були вибиті нашими збройними силами і силами територіальної оборони, цьому бліцкригу і так далі, світ зрозумів, що є Україна. І ця, скажімо, моя стаття, ну вона там, її назва є, від між Європою і Росією, і шлях до самопізнання, шлях, так би мовити, до самоідентифікації. Ця авантюра дійсно дала поштовх для нашої самоідентифікації, для нашого самозміцнення в двох таких, я би сказав, вимірах. Ну, внутрішньому вимірі, я, мабуть, ну, не помилюсь, коли скажу, що коли нам давали оці 3 там доби в повітрі, 2-3 тижні на суходолі протистояти цьому агресору, я думаю, що немало і українців, середньостатистичного, скажімо, нашого українського люду, думали те ж саме, мабуть, все. Але коли ми побачили, коли ми зрозуміли, коли ми переконалися, що є держава Україна, є збройні сили, є могутній волонтерський рух, є ефективна сила територіальної оборони, це настільки поміняло світогляд, настільки поміняло і дало поштовх для посилення. Є у нас громадянське суспільство, воно завжди себе проявляло і в роки
революції на граніті, і в роки помаранчевої революції, от Олександр Іванович Зайчук, Зайцев може підкреслити, але цей поштовх формування громадянського суспільства і самоутвердження нас як політичної нації дає підстави говорити, я про це в своїх там різних есе писав і так далі, що це остання спроба України, третя, велика національна визвольна війна, якщо брати там в історичній ретроспективі від Богдана Хмельницького періоду Козаччини через 1918-1923 роки, це остання, і я впевнений і переконаний, остання, але успішна, з великими втратами буде спроба щодо нашої самоідентифікації і виходу на політичну арену, дипломатичну, регіональну, глобальну арену в якості не об'єкта, а потужного суб'єкта міжнародних відносин. Перефразовуючи Юрія Андруховича, який коментував українсько-євросоюзівські відносини, наш вступ, він влучно сказав, як на мене, про те, що Євросоюз без України – це не до Європа, не може бути тепер. Я беру на себе сміливість, навіть перефразовуючи його і доповнюючи, сказати, що тепер Північно-Атлантичний альянс, тобто НАТО, без українських збройних сил – це буде не альянс. Я впевнений, що з перемогою, з виходом на подолання ворога і так далі, керівництво Північно-Атлантичного альянсу може тільки мріяти про те, щоб наші збройні сили були невід'ємним компонентом цього оборонного політику, оборонного союзу. Ну, а далі мої мрії вже так і, знаєте. Штаб-квартира в Києві? Ні. Штаб-квартира в Брюсселі, але генеральний секретар НАТО, українець, генерал українських збройних сил. Клянусь, що так буде. Ну, багато я можу говорити про історію, скажімо, нашого дипломатичну історію само нашої ідентифікації, самопізнання між Європою і Росією. Якщо знову ж таки повертатися в добу після Першої світової війни, дипломатичний Брест-Литовський процес, так тогочасний, скажімо, умовно, Мінський процес, ми знаємо, що нас зрадили, Україну, ну, і самі були винні, тому що наші чвари внутрішні, розбалансованість політичної еліти і так далі, але великі держави, Британія, Сполучені Штати Америки, насамперед, вони підтримали Леніна, вони підтримали перемовини, що Фінляндія, Польща, країни Прибалтики отримують незалежність, Україну віддали більшовикам. Зараз з точністю до навпаки міжнародна ситуація, міжнародна зовнішньополітична, дипломатична середовище помінялося, ну, вона не просто помінялася, дякуючи нашим зусиллям, дякуючи нашій копіткій роботі, дякуючи тим, що взагалі історичний тренд помінявся. І я би на нашу користь, є потужна антипутінська на сьогоднішній день коаліція, є процес «Рамштайн», є процес загальної, так би мовити, політики Євросоюзу, попри все, що там є, ну, різні, я зараз висловлю, так хочеться, можливо, крамольно, але в цій аудиторії скажу ідею чи пропозицію, якщо пан Орбан настільки промосковський і так далі, настільки йому не подобається те, що я би запропонував вийти з Євросоюзу і вийти із НАТО, і вступити туди, десь ОДКБ і так далі. Тобто наша дипломатія помінялась, вона стала рішучою, наступальною, ефективною, вища дипломатія, топова дипломатія. Я не називаю прізвищ, тому що за цими прізвищами є одна субстанція, яка цю дипломатію робить ефективною. Ця субстанція – це Україна. Це Україна, український народ, українська громада. І навіть було сказано, яке б прізвище не було сьогоднішнього президента, тренд буде тільки такий – Євросоюз, євроатлантична інтеграція і так далі. Тому, попри всі трагедії, важкі втрати, які ми вже пережили, які, на жаль, доведеться ще, мабуть, тривалий час очікувати з боку цього
загарбника, цього агресора, ми вже ментально і духовно перемогли. Спільнота світова і правильні партнери на нашому боці ефективно допомагають, тому я позитивно, з оптимізмом, як і всі тут присутні, дивлюся в наше майбутнє. Дякую. Дякую, шановний Борис Івановичу. Дорогі колеги, чи є ще бажання у присутніх авторів чи наших шановних гостей виступити? Іван Олександрович Заєць. Дуже дякую вам. Перш за все, я хочу подякувати за презентацію цієї книги і, зокрема, схилити голову перед Віктором Олександровичем. Я перед ним завинив, і вже вину я свою не можу спокутувати, тому що він навіть затримував видання цієї книжки заради моєї статті, яку я мав написати у цю книгу. І тут я хочу застерегти нас усіх від одної небезпеки, яка чатує на нас. Справа в тому, що ідеологія цієї книжки полягає в тому, що рашизм розглядається як форма фашизму або форма нацизму. Тобто ми зупинилися за крок до істини. Рашизм – це ідеологія тоталітарна, людиноненависницька ідеологія, яку треба ставити рядом, поряд, в одній шерензі із фашизмом і нацизмом. Тут от говорив професор Чернега про те, що ще треба дивитися, хто був перший, чи фашизм, чи нацизм, чи той же самий рашизм. Тому якщо ми зупинимося саме за цей крок до цієї істини, що рашизм – це є окрема людиноненависницька тоталітарна ідеологія, то ми знову будемо ходити по манівцями. Ми сплутаємо саму ідеологію із політичними доктринами. Тому що політичною доктриною сьогоднішнього рашизму є «руський мир». Раніше це було євразійство, було панславізм і багато-багато інших речей. Це перша моя думка в тому, що нам треба йти далі. Я розумію, що для дослідників і для мене, і для будь-кого легше застосувати так званий редукований метод, тобто спрощення. Нам легше накладати матрицю про рашизм чи там про нацизм чи фашизм на рашизм. Але тут навпаки треба йти глибше копати. Це перше. Друге, полягає у тому, що рашизм – це ідеологія, яка спонукає російську владу і російську спільноту до винищення тих народів, які хочуть жити самостійним життям, які не хочуть розчинитися у цій ординській спільноті. І тут є два методи. Ти визнаєш себе росіянином, існуй собі, хоч ти там будь і людина із Африки чи звідки. Якщо ти не визнаєш, ти підлягаєш знищенню. Це головна відмінна ознака від фашизму і від нацизму. Бо там дещо інші провідні ідеї. У нацизмів там зверхність раси німецької, у фашистів там взагалі наголос на інші речі роблять. Тому ми повинні розуміти, що це окрема, я ж кажу, ідеологія, і вона має свою систему ознак. Це не без того, що вона, теперішня форма рашизму, що вона збагатилася, будемо так казати, збагатилася в лапках практикою фашизму чи практикою нацизму. Так, вона збагатилася. Тепер, якщо ми будемо підходити з такої позиції, то ми побачимо іншими очима, подивимося на російсько-українську війну. Сьогодні нам нав'язують таку думку, що це абсолютне зло, яким є сьогодні Росія, його можна подолати у ділемі боротьби авторитаризму чи там тоталітаризму із демократією. Уже те, що ми тут почули от на цій презентації, говорить про те, що треба глибше занурюватися, треба дивитися на площину боротьби варварства і цивілізації. І тому нам дуже актуально розробляти цю ідеологію рашизму з трьох питань. Перше – це потреби самої війни.
Якщо б ми розробляли, дивилися на ідеологію росіян і розробляли б цей предмет, то ми б не бачили в росіянина тільки людину зі зброєю. Ми бачили б людину зі зброєю, але варвара, для якого все цивілізоване є не просто чуже, а вороже. І ми ж бачили, скільки людей постраждало саме за це, що вони довірилися. Тобто оце ми пожинаємо плоди того, що ми вчасно не вивчаємо Росію, вчасно не вивчаємо цю ідеологію. Друга причина, яка актуалізує вивчення ідеології рашизму, це післявоєнний устрій. Сьогодні тут так само говорилося про те, а який світ майбутнього ми будемо будувати після цієї російсько-української війни? Ми допустимо той світ Росію, якою вона зараз є? Ми просто общупаємо із цієї двоголової курки там кілька пір'їнок? Чи ми, може, все-таки хоча б одну голову да зірвемо із цієї курки? Тобто, а якщо ми не знаємо, що таке ідеологія рашизму, якщо ми не знаємо цих притаманних саме російській державі і російському народу цих ознак, то ми не можемо знайти місце для Росії у цьому новому світі. Тому ми це актуалізує наші дослідження. Ну і врешті-решт має бути якийсь науковий інтерес. Науковий інтерес наука повинна передбачати. І для того, щоб передбачати, треба вивчати. А якщо будемо вивчати, то ми будемо діяти абсолютно адекватно. Мені здається, що для того, щоб не пінитися в полоні тільки минулого, то нам треба от зважитися якраз на це, про що я кажу. Що рашизм – це окрема людиноненависницька ідеологія. Вона створена ментальністю Орди. Це є визначення, я це визначення дав із колишнім депутатом, Верховної Ради Вовком. Воно звучить приблизно так. І я хочу вам зачитати його. Тому що ми тут не просто говоримо, а ми думаємо вже про майбутнє, що робити нам далі із цією темою. Я підтримую всіх тих, хто закликає розширити ці дослідження. Ми розглядаємо рашизм як сучасну тоталітарну людиноненависницьку ідеологію, сформовану на основі синтезу вікової ординської ментальності московитів, їх месіанського шовінізму і практики імперського експансіонізму і геноциду нескорених етносів та варварської спадщини марксистсько-ленінського комунізму, нацизму, гітлерської Німеччини і фашизму Італії Муссоліні. Що це означає? Це означає, що ми не можемо тавром гітлерівської Німеччини таврувати сьогодні російську імперію. Ми не можемо тавром Італії дуче таврувати ж ту саму Росію. Це винахід російський. І ми повинні таврувати саме їхнім тавром. І останнє. Я хочу привернути вашу увагу ось ще до чого. До практичного висліду от наших цих всіх досліджень. Справа в тому, що я ще 12 квітня минулого року запропонував народним депутатам ухвалити закон про заборону ідеології рашизму і встановлення відповідальності за культивування цієї ідеології. Такий законопроект був з'явився. Олексій Гончаренко на початку травня місяця минулого подав такий законопроект. Але там знову ж була та сама хиба. Він розглядав рашизм як нео чи форма там саме фашизму чи того самого нацизму. Це не є новела для нас. Тому що коли ми візьмемо і познайомимося із нашим законодавством, то ми побачимо, що у 21-му році Верховна Рада ухвалила закон про, зараз я хочу точно вам сказати, щоб не це саме, закон про запобігання та протидію антисемітизму в Україні. Є у чинному законодавстві норми, які встановлюють відповідальність за пропаганду фашизму, нацизму і комунізму. Тому якщо ми будемо говорити про рашизм, це не є щось таке, знаєте, космічне. Це абсолютно практична, я завершую зараз, практична річ така. І я думаю, що достатньо легко це зробити. Стоїть питання, а хто ж є культивує у нас в Україні? Мені не один раз так ставили питання.
Перше, це культивували ті партії, які вже заборонені самим судом, Верховним судом. Друге, це Українська православна церква Московського патріархату. Тобто є дуже багато таких різних структур, які культивують цю штуку. Тому я б хотів би, щоб і в цій практичній площині ми так само рухалися вперед. Тому я ще раз дякую вам за презентацію цієї книжки. І я дякую Володимиру Огризку і за те, що він сьогодні модерує. І я відсилаю вас до матеріалів круглого столу, який проводився під егідою Центру вивчення Росії, який очолює Володимир Огризко. І цей круглий стіл відбувся 9 серпня 2022 року. І я думаю, що в тих матеріалах ми багато дечого почерпнемо. Там же брав і участь, і якраз і пан Огнев'юк у цьому заході. Дякую вам. Бажаючи взяти слово, чи ми... будемо поступово завершувати нашу презентацію. А знаєте, завершити я її хотів би словами Віктора Олександровича, коли він казав, що я хочу, щоб ця книжка була лише початком нашої великої подальшої роботи. Він мріяв про те, що ми з вами, автори цієї монографії, цієї книжки, понесемо ці ідеї далі. Він говорив про те, що ми повинні будемо побувати в багатьох українських університетах, що ми повинні будемо саме там презентувати цю книжку для своїх колег, істориків, філософів, соціологів, тобто всіх тих, хто думає і працює над цією темою. Він говорив про те, що ми повинні розіслати цю книжку по всіх бібліотеках, які є в Україні, по всіх університетських бібліотеках. Ну, одним словом, зробити так, щоб про неї почули, щоб вона стала основою для нашої подальшої роботи і обговорення. Я погоджуюся з Іваном Олександровичем, що це лише тільки початок того, що ми ще повинні зробити. Головне, що ми виносимо цю тему на загал, вона стає такою, яку обговорюють. І ще один момент, який є, на мою думку, надзвичайно важливим. Планується, звичайно, якщо будуть такі можливості, що ця книжка буде перекладена англійською мовою. А це означає, що ми повинні винести дискусію і на міжнародний рівень. Тобто, щоб оті путін-ферштейери, яких сьогодні добі своєї мами, вибачте за це слово, в Європі і повсюдно, щоб вони нарешті, взявши таку книжку, почали думати над тим, що таке рашизм і чому він сьогодні підняв голову до такої міри і що з цим треба робити. І я думаю, що ми на правильному шляху, ми будемо спокійно, впевнено іти далі, ми будемо запрошувати інших вчених з інших університетів, ставати, ну, власне, співавторами цієї дискусії, яка тільки починається. Ми робимо, мені здається, дуже правильні і правильні кроки. Буквально на завершення я хотів би щиро подякувати ректорату, всім проректорам університету, які особисто доклалися до видачі цієї книжки, це були всі проректори. Я дуже хочу подякувати нашій вченій раді, яка допомогла, щоб ця книга стала ще кращою. І у нас були дискусії, ми говорили, ми дискутували, але думаю, що ця дискусія лише допомогла тому, щоб книжка вийшла такою, якою вона є, і вона, я думаю, буде надзвичайно корисною. Я хочу також подякувати всім тим, хто долучився до фізичного видання цієї книжки. Я зараз і до організації нашого сьогоднішнього заходу. Я прошу вибачення, якщо, не дай Боже, я когось забув, але мені здається, що оці колеги, яких я зараз назву, справді з дуже з відкритим серцем і душею поставилися до всіх цих наших заходів і, власне, зробили можливим наш сьогоднішній захід. Це пані Галина Горбенко, це пані Ганна Кондратенко,
це пані Марія Предко, це пані Ольга Виговська, це пані Лариса Бондаренко, це пані Тетяна Опришко, це пан Валерій Ясиновський, це пані Оксана Петрикова, це пані Мар'яна Ангелова, це пані Тетяна Руденко, це пані Світлана Голоско, це пан В'ячеслав Вадіс, це пані Галина Саган. Ну і, безумовно, багато-багато інших людей, які справді сьогодні є співавторами і цієї книжки, і нашої сьогоднішньої презентації. Я дуже дякую всім і бажаю, щоб оця наша дискусія, яку ми щойно розпочали, пішла далі. Ми повинні донести і до українського загалу, і до світового загалу правду про рашизм і у такий спосіб так само допомогти, щоб це ганебне явище нарешті зникло з політичної карти світу, маю на увазі Російську Федерацію. Тут я висловлю свою особисту думку. Я вважаю, що ця країна приречена, об'єктивно приречена, і що вона завершить дуже скоро своє політичне існування, але ми повинні думати, як жити з тими осколками, про які вже почав говорити навіть цей недофюрер. Я хочу на цьому подякувати всім учасникам і побажати нам далі великої плідної роботи. До болю в очах, до серця сльози, я чую, країно, твій стогін. Та вірю, що ми не скорені всі, так близько до перемоги. Душа у душі, пліч-о-пліч йдемо, крізь пекло, вогню і руїни. Та зможемо все, всім відсіч дамо. Ми в горі і в щасті єдині. Від кулі Янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі Янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда скоро згине зло. Непереможна наша Україна. Обірвані сни, палають міста, і плаче червона калина. Та Бог всім віддасть за кожне життя, за скроплену кров'ю стежину. І ми як один згуртуємось всі, в єднанні міцніша є сила. Заради дітей, за ранок росі, за брата, за батька, за сина. Від кулі Янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі Янгол захистить крилом,
словом збереться за столом родина. За нами правда скоро згине зло. Непереможна наша Україна. За нами правда скоро згине зло. Непереможна наша Україна.